Після закриття онкодиспансеру в Коломиї операції хворим проводять у місцевому госпіталі ветеранів війни. Із квітня 2020 року тут відбулося більше півсотні складних хірургічних втручань. Операції відбуваються під керівництвом досвідченого Володимира Гонсіровського. У Всесвітній день проти раку фахівець розповів нам про будні онкохірурга. Володимир Гонсіровський онкохірургом працює вже 33 роки. Освіту здобував у Тернопільському медичному університеті. Донедавна працював у Коломийському онкодиспансері, а після його ліквідації надає консультативну та стаціонарну допомогу у місцевому госпіталі ветеранів війни. Тут працює онкохірургічний кабінет, куди люди звертаються, якщо не потребують променевих чи хіміотерапій, після електронного направлення сімейного лікаря, розповідає Володимир Гонсіровський. Тим хворим, яким ми можемо на місці надати допомогу, то ми її надаємо. Надається хірургічна виключно допомога. Або в радикальному об'ємі, або в паліативному об'ємі. Володимир Гонсіровський продовжує. За фаховою допомогою сюди звертаються не лише онкохворі з Коломийщини, але й інших районів. З квітня тут прооперували 57 пацієнтів. Була проведена гастриктомія, тобто повне видалення шлунка, видалення правої або лівої половини товстого кишечника. Більше було ще передніх резекцій прямої кишки з накладанням механічного ручного шва, з накладанням степлерних співусть. Були втручання на грудних залозах, тобто секторальні резекції грудної залози і радикальні мастектомії, тобто коли видаляється грудна залоза. Були операції з приводу пухлин м'яких тканин і шкіри. Чим занедбаніший процес онкозахворювання, тим важче його лікувати, наголошує фахівець. А тому рекомендує звертатися до медиків при перших ознаках. Бо у таких випадках лікування не тільки значно ефективніше, а й дешевше. Є ж візуальні форми локалізації раку. Тому якщо хворі бачать, що в них там, наприклад, на шкірі поява якихось незрозумілих патологічних утворів, які супроводжуються плюс тканиною, звичайно, треба вчасно звернутися за допомогою, бо це гарантує одужання. Якщо на першій стадії захворювання при багатьох видах онкопатології можна застосувати чисто променеве лікування, чи, наприклад, чисто хірургічне лікування, то, наприклад, уже в занедбаних випадках треба застосовувати комплексне лікування і опромінення, і хіміотерапію, і оперативне втручання, що потребує, звичайно, матеріального ресурсу. Амбулаторний прийом онкохірург вищої категорії Володимир Гонсіровський проводить у госпіталі ветеранів війни, що у Коломиї, щобутнів з 8 до 12 години. З 12 і до 16 лікар проводить стаціонарну роботу.